Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні починаємо свій день з Біблії. Переходячи до книги Псалмів, хочу звернути вашу увагу на ті пісні, які були написані у часи трагічних чи урочистих подій в житті Давида, Асафа та синів Кореєвих. Третій псалом з'явився, коли Давид переховувався від Авесалома. Розповівши Богові про проблему, «Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть, не маємо спасіння в Бозі». Давид вже не жаліється, а впевнено переходить до сповідання своєї віри, кажучи, «Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову, голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Підіймись, Господі, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечистивців. Від Господа спасіння та благословення на твоєму народі». Наша віра не тільки відкриває нам двері до благодаті та спасіння, але й дає нам сміливість стати перед обличчям невдач, викликів, ворогів, знаючи, що ми не самі, але маємо вірного Бога, який відповідає на наші молитви та захищає нас від усякого зла. Господь рятує, коли ми серцем віруємо, а устами сповідуємо.